Історія та події у нашому житті циклічні. Такий висновок зробила рівненська письменниця Людмила Марчук. В обласній бібліотеці жінка презентувала свою нову книгу «Я звідси не поїду». В основі історичного роману «Повернення в незалежну Україну на початку 90-х нашої діаспори». У роки Другої світової війни людям цілими родинами доводилося втікати від війни та репресій. Тому ця історія актуальна, зважаючи і на сучасні події. Вона надзвичайно актуальна, тому що все те саме. Тут показаний терор, як вони знущалися, як вони цілі родини знищували, яким чином ці всі провокації робилися, воно абсолютно те саме зараз робиться. Презентацію книги «Я звідси не поїду» авторка приурочила 80-річчю створення УПА, а також тим героям, які боролися за незалежну Україну у 40-х роках минулого століття і мужньо відстоюють наші кордони нині. Людмила Марчук розповідає, що книга писалася швидко, оскільки задум зрів давно. Водночас виникли труднощі з друком через початок повномасштабної війни. Врешті таки знайшлися люди та кошти, і нова робота авторки стала доступною читачам. Пройшов місяць, коли ми, прикипівши до новин, більш нічого не могли думати, ні про що говорити. І я телефоную до верстальника Ігоря Попова. Кажу: «Ігор, давай будемо працювати, тому що хто його знає, ми сьогодні живемо як на бомбі, сьогодні ми є, завтра хто його знає, що буде. А книжка вже народжене дитя, його треба дати людям». Події, описані у книзі, відбуваються здебільшого у Рівному та області. Багато розповідей про долі людей, які нитками переплітаються крізь покоління. На презентацію роману прийшов син Людмили Марчук, який з початком війни став на захист країни. Чоловік розповів, що з новою книгою мами встиг ознайомитися не лише він, а й його побратими по службі. Те, що я чув, що книга захоплює, не можна відірватися. Просто це як чоловіки, які десь повертаються з війни, і коли читають таку книгу і захоплюються, переключаються на щось інше. Це дуже, дуже добре. Тираж книги «Я звідси не поїду» невеликий, трохи більше 100 примірників. Присутні на презентації мали можливість придбати нову роботу Людмили Марчук за 300 гривень. За словами авторки, якщо нове творіння знайде свого читача, буде можливість надрукувати більшу кількість книг. Микола Брежицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.